Вітаю! З вами Чорновол. Андрій Чорновол. Встигнути все за тиждень? Таку місію зараз виконують українські артисти. Наприкінці грудня вони максимально активізувалися. Дають інтерв'ю, забирають нагороди і прем'єрять нові кліпи. Усе для того, аби завершити рік із гарними результатами. І заслужено відпочити у січні. Про останні досягнення артистів сьогодні у хіт-параді «Червона рута» від Руського радіо України. Про справжнє цунамі у стосунках уже заговорила Тара Барова. Це про тому, що вона вийшла заміж лише рік тому. У новій пісні артистка розповідає особисту історію. Щоправда, подробиці подружнього життя Світлана не розкриває. Лише каже, що вони з чоловіком завжди намагаються бути на одній хвилі. Напередодні Нового року Тара Барова дала собі обіцянку. У 2018-му робитиме все, аби її кохання стало ще міцнішим. П'яте місце. Між нами цунамі, між нами ця хвиля руйнівна, між нами цунамі. Цунамі між нами.
Дзьо і Оля Цибульська, схоже, хочуть підняти рівень народжуваності в країні. Вони запустили романтичний флешмоб у мережі. Усіх закоханих закликали постати фотографії, на яких вони цілуються. А за найкращий знімок пообіцяли подарунок. Фанати творчої парочки підхопили таку ініціативу. Самі ж артисти підігрівають чутки про свої стосунки. Спочатку вони зіграли індійське весілля на сцені, а тепер заявили, що разом зустрічатимуть Новий рік. Кліп чекають цьом. Подивимось на четвертій сходинці. Ти так давно завис у моїм серці, ти так давно заліг на глибині. Тобі скажу, нікого більш не треба, і тільки ти потрібен там мені. Ти так давно всі двері зачинила, що думав я промокну під дощем. А ти така солодка моя мила, у мене в серці знов приємний щем. Я хочу тобі сказати, без тебе не можу спати, без тебе не можу їсти і літати літаком. Як ти десь далеко, пташко, то так мені жити важко. Поклич тільки, я приїду, пиши, я чекаю цьом. Пиши, я чекаю цьом маю, цьом маю. Напевно, ти вином поїла ночі, мастила мед на руки і в уста. Прислала мейл, що все забути хочеш, тікала геть крізь роки і міста. Напевно, ти шукав мене на карті, і знов неспокій поштою прийшов. Життя цілого варті, бо ти нікого краще не знайшов. Я хочу тобі сказати, без тебе не можу спати, без тебе не можу їсти і літати літаком. Як ти десь далеко, пташко, то так мені жити важко. Поклич тільки, я приїду, пиши, я чекаю цьом. Я чекаю цьом маю, цьом маю. Цьом маю, цьом маю. Цьом маю, цьом маю. Цьом маю, цьом маю. Як сонце зійде, все пропаде. Хочу тебе, люблю тебе. Як сонце зійде, все пропаде, іде. Як сонце зійде, все пропаде. Хочу тебе, люблю тебе. Може, щось і було, а не скажем циць. Знає тільки Оля, знає тільки дзіць, а? Цьом маю, цьом маю. Цьом маю, цьом маю. Цьом маю, цьом маю. Цьом маю, цьом маю. Співачка М'яте – дівчина дуже самокритична. Виявляється, вона не любить дивитися свої кліпи, адже помічає в них купу недоліків. Щоправда, новим відео артистка задоволена, і я теж. Прихильники нарешті побачили М'яту у всій красі. Вона показала справжню пристрасть у ліжку із чоловіком. Партнера співачці обирали на кастингу. М'ята зізнала, що із хлопцем-моделлю вони швидко знайшли спільну мову і змогли передати гарячі почуття. Тож оцінимо на третьому поверсі. Музика.
Я зрозумію, та не мовчи, бо я не можу так. Любиш, не любиш, віриш, не віриш, а я люблю. Таяна зібралася до Португалії. І не для того, аби милуватися океаном. Артистка поставила собі за мету взяти участь у Євробаченні. Цей конкурс пройде в Лісабоні, і там Таяна хоче представляти Україну. Зараз вона обирає пісню, з якою знову візьме участь у національному відборі. Цьогоріч їй не вистачило зовсім трохи, аби перемогти. Але після того, як красуня стала проривом року, гадаю, в неї є всі шанси. Таяна Шкода, друге місце. Наша кімната пахне тобою і моїми віршами. Я написала їх, коли ти пішов. Тепер вони стали піснями. Дякую тобі, моє натхнення.
На верхівці хіт-параду «Червона рута» сьогодні відразу двоє виконавців. Це подружжя Тамерлан і Альона, які готові битися за кохання. Свої боксерські навики пара продемонструвала у новому кліпі. Артисти зійшлися на рингу, хоча в реальному житті Тамерлан ніколи б не підняв руку на жінку. До поєдинку подружжя готувалося тривалий час, для цього навіть запросили тренера з Тайваню. Перше місце. Кліп «Поко-покохай». Вітаю Тамерлана і Альону з перемогою у нашому чарті. Їхній кліп «Поко-покохай» отримав звання найкращого. Чи вдасться йому втримати першу позицію, розповім за тиждень. Призначаю вам зустріч у неділю о 10:30 на М1. Мене звати Чорновол. Андрій Чорновол. Побачимось.